парк, як би міг він виглядати. Є ще інші, є такі зовсім низькі. Це перший бетатрон, котрий використовувався в медицині. От, до речі, в онкодиспансері вони якраз хотіли би похоже. Класичне своєрідне протистояння двох напрямків по різні сторони барикад, знову релігія та наука. Що повинно бути на території історичного комплексу кафедрального собору та єпископської резиденції? Ось уже довгий час під питанням. Парк часів Андрія Бачинського, який хоче відновити єпархія, чи залишити електронний прискорювач, яких в Україні тільки три, і один з них належить УЖНУ. Тут проводять досліди курсові та лабораторні, студенти, фізики вузу та Пряшівського університету. Первый раз вылетают, они делают малый круг, потом второй раз влетает опять чуть больше, и вышел туда. Вот там канал вывода, и вот так выскочили. Ставил садить его тут, но нет. И электроны отклонились вниз. Гамма-кванты пролетали мимо, они не отклоняются, а электроны отклоняются вниз. Кожна зі сторін тягне ковдру на себе. І в кожної свої аргументовані позиції. До прикладу, Мукачівська греко-католицька єпархія вже близько 10 років чекає, коли університет зможе перенести корпус. Адже свого часу тоді і самі викладачі, за словами владики Мілана, погоджувалися на це. Фактично вже буде 11 років влітку тому назад. Я звернувся з ідеєю, щоб шукати можливість перенесення, підкреслюю, не знищення, але перенесення. Підказали мені деякі працівники самі, що дійсно на шахті, в кар'єрі існує ще один такий ускоритель в ліпшому стані. І що максимум 10 років може там залишитися. Торік у вересні нам коментували самі викладачі УЖНУ. Прилади унікальні та дороговартісні. Все це приспособлено до медицини. Тобто у нас люди, котрі от навчаються, вони знають цими приладами робити, вони можуть спокійно піти там і там працювати, обслуговувати ті машини. Проте питання не тільки в тому, що повинно бути в історичному центрі Ужгорода, а й чи безпечно це. Так само думки священнослужителів та науковців розділилися. Якщо буде така можливість, я сподіваюся, що вона прийде, що університет достане кращі приміщення, кращі умови, буду радий, як кафедра ядерної фізики вийде з того подвір'я. Якщо ні, будь ласка, най там сидять. Якщо то громадянам Ужгорода вигідно, що мати ту ускоритель в центрі, старий, який руйнується. Я думаю, що нормальні люди розуміють, що то є ціль безпеки. Не треба забалювати там, щоб охорона України, наука України стоїть на тому ускорителі. Ми вже кілька разів демонстрували керівникам греко-католицької єпархії, що ніякої радіації нема. Більше радіації у сходах, які зроблені із штучних матеріалів, де є радіоактивні відходи. І цьому присвятили великий час, включили датчики, прискорювачі і продемонстрували, що насправді там ніякої радіоактивності нема. Варто додати, що М-студіо про цю ситуацію вже розповідало. Наразі ми змогли почути тільки версію церкви, і вона незмінна. Якщо маю говорити про якусь позицію, насамперед хотів би сказати, що дивлячися на тенденції у світі, у Європі, думаю, що всі є згідні, що такі установи такого типу, як є на нашій території, вони знаходяться завжди за городом. Та оприлюднити глядачам версію УЖНУ ми, на жаль, не можемо. Після двох тижнів довгих очікувань хоча б якоїсь відповіді від вузу – ось що нам повідомили у прес-службі. Університет наразі веде перемовини із єпархією, тому від коментарів утримуємося. Найближчим часом спеціально для М-студіо обіцяємо підготувати прес-реліз та прокоментувати ситуацію. Власне, всі інтерв'ю викладачів УЖНУ, які ми показали у цьому сюжеті, це виключно ті, які ми вже транслювали. Щиро сподіваємося та навіть не сумніваємося, що УЖНУ озвучить свою позицію та розставить всі крапки над «і». На ім'я народних депутатів від Закарпаття Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Горвата надійшло звернення від Мукачівської греко-католицької єпархії, у якому йшлося про те, що у радянський період, зокрема в 60-70 роки 20-го століття, без будівельних планів та необхідних на те дозволів на території історичної та архітектурної пам'ятки
XVIII століття резиденція єпископів, в Ужгороді було зведено ряд приміщень для кафедри ядерної фізики Ужгородського національного університету. Три будівлі кафедри ядерної фізики, що побудовані у радянські часи на території єпископської резиденції, вже демонтували як аварійні. Наразі там ще залишається споруда, у якій розміщений прискорювач електронів. Ще один подібний прискорювач, який, на думку спеціалістів, знаходиться у набагато кращому стані, знаходиться в кар'єрі мікрорайону «Шахта». Перебуває він у власності та оперативному віданні Академії наук України, тобто Кабінету міністрів. А прискорювач у ЖНУ, що на кафедрі ядерної фізики по вулиці Капітульній, у власності Міністерства освіти і науки України. Народні депутати України звернулися до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Просимо вирішити питання щодо передачі прискорювача, який перебуває у власності та оперативному віданні Академії наук України в оперативне управління чи у власність УЖНУ, та перенести кафедру ядерної фізики з подвір'я єпархії у центрі Ужгорода до більш сприятливого для цього місця – мікрорайону «Шахта». Зробити це слід без будь-яких ускладнень чи зупинки навчального процесу. Перенесення кафедри ядерної фізики в мікрорайон «Шахта» дало б можливість відновити історичний парк на території резиденції єпископів. Якою буде відповідь прем'єра та чи вдасться відновити історичний парк, повідомимо у наших наступних інформаційних випусках.